Радість боротьби. У Вишневому на Київщині відбувся обласний чемпіонат з бойового самбо в розділі «Профул». Участь у відбірковому турнірі до чемпіонату України взяли як діти, так і дорослі. Більше про змагання у нашому сюжеті. Зранку у дитячій спортивній школі номер 4 було дуже гучно. Це активні вболівальники юних самбістів намагалися підбадьорювати спортсменів під час спарингу. Галасу додавали й тренери, які на татамі намагались підказати, як перемогти суперника. 12-річний Назар Сінкевич займається бойовим самбо вже 2 роки. Сьогоднішнє змагання для нього вже 14-те. Скидаємо вагу, якщо йдемо свою або вищу йдемо. І з тренером там відпрацьовуємо найголовніші прийоми, які дуже гарно заходять на змаганнях. У змаганнях брали участь як хлопці, так і дівчата. 9-річна Марія Лях займається бойовим самбо з 7 років. Цього разу перемога дісталась їй легко. Спочатку я нервувала, але потім, коли я побачила, що вона не дуже сильна, я почала старатися і думати про те, що я виграю. І це мені дало перемогу. Мені подобається тим, що я люблю боротися, люблю битися. Мені це дає насолоди і це моє найбільше хобі. Чемпіонка України з бойового самбо у категорії лайт Діана Кучеренко бере участь у відбірковому турнірі, щоб здобути перемогу ще й у категорії профул і потрапити на майбутній чемпіонат України. Поки дівчинка чекала свого виступу, підтримувала й інших самбістів зі свого клубу, адже багатьом з них допомагала тренуватися. Багато людей сьогодні вже виступають по профулу, вже і чоловіки, можна і жінки. Ось, дуже цікаво подивитися на чоловіків, бо там такі вологі категорії, там до 100 кілограм, буде цікаво подивитися. А так, дуже подобається і діти показують зараз дуже гарний бій. 10-річний Гордій Михайленко ще не програв жодного з 25 боїв, у яких він брав участь. Цього разу також перемога його не оминула. Сьогодні перший бій був 15 секунд. Бистро виграв болівим на руку. Гордій – один з 27 самбістів, які представляють на чемпіонаті спортивний клуб тренера Ярослава Переломи. Він спочатку, як почав тренуватися, він програвав, як всі, а потім він почав тренуватися, не пропускати тренувки. Ми тренуємось кожен день, крім неділі. У нас тренування від 1,5 години до 2:30. Такі інтенсивні тренувки. Він паша, він хоче, він не пропускає тренування, він постійно в нього наработки йдуть. Керівник Київської обласної федерації бойового самбо Ярослав Євтєхов розповів, що об'єднати на змаганнях усі вікові та вагові категорії довелося через війну. І все ж він задоволений. Ви знаєте, я дуже задоволений, тому що молодь дійсно показує чудові поєдинки, показує силу, витривалість, показує свій характер. Все-таки тренери займаються своєю роботою, вони тренують дітей досить добре. Це показують не лише обласні змагання, а й міжнародна арена. Підтримати обласний чемпіонат завітав і заступник міського голови Вишневої територіальної громади Олексій Поліщук. За його словами, цьогоріч це вже третій турнір з бойового самбо, що відбувається у Вишневому. Коли звертається до нас голова федерації, наприклад, або якийсь тренер, ми всіляко допомагаємо. Приміщення, грамоти, медалі, звукове обладнання. Все, що потрібно від нас, ми в організації приймаємо участь. Ми хочемо максимально розвивати масовий спорт в нашій громаді. По всіх напрямках. Тобто сьогодні у нас приклад бойового самбо, але насправді ми активно розвиваємо ігрові види спорту, і бойові напрямки, важкі атлетика, легка атлетика. Тобто намагаємося всі сфери спорту обсягнути. Переможці обласного чемпіонату тепер готуються до національних змагань, що відбудуться до кінця цього року. Анна Мельниченко, Віталій Данник. Новини «Правда тут».